Дистанційне навчання для Марії – неабиякі труднощі. У будинку дівчинки зараз немає електроенергії. Аби підключатися до онлайн-занять, каже школярка, доводиться заряджати гаджети у друзів. Іноді з-за того, що приносимо вечором поздно ночі, щоб на ніч зарядилась, а потім потрібно утром бігати заряджати, і уроки, які, наприклад, починаються в Zoom в 9, їх не завжди успіваєш підключитися. Виконувати завдання, поки не стемніло. Користуватися невеличкою автономною лампою. Все це для дівчинки стало звичною справою. Адже без світла, каже Марія, її родина залишається чи не щомісяця. Що діти, взагалі нічого. От, сім'я з трьома дітьми. Держимо там от суп або ще щось в коридорі просто. Три двоповерхівки на вулиці Беркоса вже 8 днів без світла. Люди нарікають, у деяких квартирах через це крижані батареї. Нове обладнання, у них стоїть електронасос, і без електронасоса просто котел не продавлює. І все, люди сидять просто в холодильні. Тупо виключили і сидиш, не знаєш, дадуть, не дадуть. От 8 днів пройшло, вчора і холодці, і... Ну, коротше, все. Хто що мог, все спасав. Вон спасали люди, у собак був просто праздник. У міськраді заявили, що місто не має відношення до цих будинків, адже вони на балансі розташованого поруч емальзаводу. Саме підприємство відповідає за електроенергію у домах людей. Емальзавод має задовженість перед другим юридическим лицом, это «Обленерго». Сегодня понедельник, директор должен был приехать и погасить задолженность для включения «Эмальзавода». А «Эмальзавод» уже включает жителей. Але директор заводу Андрій Бондаренко знаходиться за межами країни. Прокоментувати ситуацію телефоном не погоджується. В Україні я нічого не можу сказати. Ну, по телефону. Мешканці кажуть, були б раді, аби їх взяли на баланс інші підприємства. Але для цього треба понад 2 мільйони гривень, аби провести кабелі. Так, пояснюють люди, їм сказали на засіданні міськвиборчкому. Ми живемо 15 хвилин від центру міста Харкова. Ну, це ж кому сказати? Це ж не глуха деревня, де дійсно ні стовбів, нічого, і оборвалося все. Коли це закінчиться? Ми б'ємося, це, по-моєму, якщо мені пам'ять не зміниться, з 92-го року. Артем Листопад та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».